історію про тих всіх людей, ми бачимо, що вони були готові присвятити все своє життя для Богові. Тому дуже просте питання. Що ми можемо дати Богові зараз? І ви можете сказати мені, Діма, та Богу ж нічого не треба. Богу ж треба тільки серце. Та що ж я йому можу дати? А знаєте, але з часом ми забуваємо, які ми були. Ми забуваємо, де Бог нас знайшов, що ми йому обіцяли. Я роблю на цьому акцент. І пророк Ісая, він говорить, якими ми були. Не я кажу, а пророк Ісая. Це в 64 розділі з 5 по 8 вірш. Він каже, якими ми були. Він каже, ми всі були, як щось нечисте. І те наше життя, яке ми думаємо, що воно колись було класне, наша та праведність без Бога, він каже, і вся наша праведність, наче поплямована одежа. Це все, що в нас було. Всі ми зав'яли, наче листя, а наші пороки нас несуть немов вітер. І немає жодного, послухайте, і немає жодного, хто прикликав би твоє ім'я, і хто піднявся би, щоб вхопитися за тебе. Ти заховав від нас своє обличчя і залишив нас животіти в наших гріхах. Але ж ти, Господи, наш Отець, ми лише глина. Ми лише глина, браття та сестри. Що ви можете сказати, що я можу дати Богові? То він каже, ми це глина. А ти наш Творець, тобто руки. Ми це глина, а він наш Творець, через що він нас працює. Розумієте? Багато взагалі думають, що Богу не потрібно служіння. І я нічого робити йому не буду. І він не має в цьому потреби. Дай амінь, ми це все розуміємо. Але саме основне, ми повинні мати цю потребу в ньому. Не тільки тоді, коли ми просимо щось, Бог зроби, Бог проведи, Бог помолись, а тоді, коли ми хочемо для нього щось зробити. Бо ми це глина, а він це руки. Треба це запам'ятати. Дуже важливо зрозуміти, що стан теплості людей, він непомітний. Він приходить непомітно в життя. І людина може відкрито не бунтувати, явно не грішити. Все дуже просто. Людина просто починає віддалятися від живого спілкування з Богом вдома. Просто потрошечку віддаляється. Не тому, що вона якось перестала вірити, але тому, що вона перестала пильнувати. Оця пильність десь пропала. Саме тому наша задача сьогодні знову ж таки подивитися в своє серце. Я буду дивитися в своє серце і прошу, щоб ви кожен також дивились в своє серце. І розпізнати, де ми, можливо, стали теплуватими. І алілуя, за Слово Боже, надо радіть, брати та сестри. У Євреям в 2 розділі, в 1 вірші є такі слова. Ось чому ми повинні бути надзвичайно, знову ж, отам не лінуватися, апостол Павло, в Євреям, надзвичайно уважними, не просто уважними, надзвичайно уважними, до почутого, щоби часом не відпасти. Коли ми читаємо ці слова, то бачимо, що Писання застерігає нас бути уважними, надзвичайно уважними до почутого. Бо ця неуважність може помітно і повільно стати байдужістю в нашому житті. І ми не завжди можемо відвертатись від Бога різко, знаєте, але ми просто стаємо теплими, коли ми перестаємо бути уважними до Його Слова. Все дуже просто. Теплими, коли ми перестаємо. Так, можливо, ми чуємо проповіді, читаємо Біблію, знаємо правильні слова, але ми не дозволяємо, щоб Слово Боже почало ще більше впливати на наше життя. Ще більше. Зерно, знаєте, яке посіяне при дорозі, воно не приросте. Ми не можемо надіятися, що якщо ми сіємо зерно при дорозі, будемо чекати якісь плоди. Зерно, яке посіялось не в серце, а в карман, ми також не можемо надіятися, що воно проросте. Дуже важливо це зрозуміти. Є, знаєте, така ілюстрація до цього вірша. Надзвичайно бути уважними до почутого. Давайте уявимо скелі, там якийсь океан, і людина припливла на човнику.
І просто вона поставила біля берега цей човник і не прив'язала. Просто припливла, не прив'язала, там є скелі. І знаєте, ніхто спеціально не вів цей човен на скелі. Але через певну неуважність, байдужість, через втому, тихо, потихеньку, човник почала зносити течія. Потихеньку від берега, бо не прив'язали. Аж поки він не розбився об скелі. Просто не прив'язали човник. От ілюстрація. І він розбився об скелі. Так само з нашим життям. Якщо ми десь не тримаємось свідомо Слова Божого постійно, життя, послухайте, саме віднесе нас у бік гріха. Ну віднесе, 100%. Якщо ти не наповнюєшся, воно віднесе. І все погане, послухайте, все погане, що є в цьому світі, а ми знаємо, що весь світ у злі, Слово Боже каже, воно почне нас з'їдати. Воно почне з'їдати тебе з вашому серці. Розумієте? Зникне радість. Не буде радості. Ти будеш вставати утром, відкривати очі, дивитися, що ти все маєш. А де ж радість Божа? За що мені радіти? Воно зникне. Сенс життя пропаде. Пропаде сенс. Ти не будеш бачити сенсу життя. Зникнуть цілі. Ти будеш вже безцільна людина, бо ти не знаєш, куди тобі вже йти. Усе стане немилим. Любити людей буде важко. Ти будеш задавати собі питання, за що я буду любити цих людей? За що? Вдячність зникне вдячність. І так далі. Можна перечислювати цей список, коли він буде безкінченний. Тому, коли людина, послухайте, падає у гріх, вона робить одне із двох. Вона або намагається довести свою цінність, що я цінний, що всі помиляються, або друге, або вона йде в сором та ізоляцію від всіх людей. Тому питання просте до нас сьогодні. Питання не в тому, чи знаємо ми істину. Ми чуємо Слово Боже. Є пости, є молитви, є школи, є Слово Боже, є проповіді, є Писання. Ми можемо знати. Питання в іншому. Чи не стали ми теплими до цього Слова Божого? Чи ще впливає воно на нас, коли ми відкриваємось і дивимось? Знаєте, як Бог. У терпеливості твоїй, в Луки сказано такі слова, мені Бог недавно сказав. У терпеливості твоїй здобудеш своє серце, чи душу свою. Чи працює воно ще, це Слово Боже? Чи ми дозволяємо, щоб наше життя уже, знаєте, як цей кораблик отакого, прив'язав чи не прив'язав? Залишиться, не розіб'ється чи розіб'ється. Тому треба нам бути небайдужими. Наступне. Чому Бог знову ж стукав в двері, а не стояв з ними в будинку? Неправильні пріоритети. 17-й вірш, такі слова. Адже ти кажеш, я багатий, розбагатів, нічого не потребую. А саме цікаво, що Ісус каже через Івана зовсім інше дає оцінку. А не знаю, що ти нужденний, мізерний, вбогий, сліпий і голий. Гроші, знаєте, самі по собі не є зло. Це не зло. От я хочу, щоб зробили акцент, правильно зробили, це не є зло. Проблема починається тоді, коли наше серце більше приліплено до грошей, чим до Бога. І коли ми покладаємось більше на гроші, чим на Бога. Ладокія, церква, яка була, вважалась, і місто вважалось одним із найбагатіших міст, із великими фінансуваннями. Одного разу, після сильного землетрусу, місто було повністю зруйноване. Повністю. Але жителі Ладокії і церкви, які були там, були настільки багатими і заможними, що вони відмовились від допомоги Риму і відбудували все місто за власні кошти. За власні кошти. Представте, наскільки вони були багаті. Так само, послухайте, тут була помилка в неправильних пріоритетах. Так само вони вважали себе багатодуховними. От якщо в нас є гроші відбудувати місце, то як же ж ми Христа не знаємо? Тому вони говорили, я багатий, я ні в чому не маю потреби, ні в чому. Яка ж потреба? Зруйнували місто, побудував. Нема потреби.
Вони були впевнені, що мають достатньо знань, правильне розуміння. Вони розуміли, що вони знають Бога, чують Його. І ця самовпевненість замінила їм залежність від Божої благодаті. Наскільки вони були самовпевнені. Оці, знаєте, неправильні пріоритети в житті призвели до того, що Христос їм дав зовсім іншу оцінку, те, що я казав. Ти нещасний, жалюгідний і так далі. Сліпий, нагий. Вони вважали себе сильно духовними, але ми бачимо, вони були духовно бідними. Вони вважали себе зрячими, що вони все розуміють, бачать, а вони були сліпими. Думали, що зодягнені, а були нагими. І це був духовний, глибокий самообман. А яку оцінку, браті і сестри, знову ж задаю питання, дасть нам Христос? Послухайте, в Христа свої мірки. Ми можемо себе оцінити по своїм міркам, але в Бога свої інші мірки. Те, що я сказав спочатку, пам'ятаєте при вступі? Коли я починаю думати, що все в житті зрозумів, що мені вже легко і більше не треба докладати зусиль, у цей момент я не гарячий, я теплий. Оця пильність, оця неуважність приходить в моє життя. Розумієте, бо гаряча людина – це той, хто продовжує шукати, рости, незалежно скільки ти років з Богом. Може, ти взагалі ще не прийняв Христа. Незалежно. Ти починаєш шукати Його. Згадаємо Євреям в 11 розділі. А теплий – це той, хто, знаєте, все нормально, все хорошо, успокойся, все, нічого страшного немає. Вже все достатньо, я все поняв, я перечитав, я зрозумів. Ні, браття та сестри. Пильнувати постійно. Бо світ, послухайте, гріх нас з'їсть. Він нас унічтожить просто. І, знаєте, якщо справжнього віруючого відрізняє смирення, каяття в кожному дні і потреба в Божої благодаті, то теплувату віру вбиває самовпевненість, самодовольство і духовна гордість. Те, що ми бачимо на прикладі Ладокії. Знаєте, всі ці речі, вони відштовхують Христа. Але люди в такому стані, у них був такий стан, що вони не розуміли проблеми в цьому. Вони не розуміли. І здається, що все добре. Знаєте, зараз, у цей момент, це ж хорошо. Нічого нема, проблем нема, знаєте. Але пам'ятаю цей вірш з Біблії. Мудрий побачив біду, мудрий дивиться наперед. Він наблюдає за собою. Він наблюдає за своєю сім'єю, він бачить. Тому нам потрібно дивитися не в цей момент, що зараз добре, а на роки вперед. Є такий вислів, я взагалі не знаю, хто його придумав. Немає автора, але він дуже мені сподобався. Такий вислів. Не так важливо, наскільки ти високе дерево, як важливо, наскільки у тебе глибокий корінь. Дуже просто. Неодноразово ми бачили, що такі великі дерева високі падали. Саме і це було трагедією Ладокійської церкви. Кореня не було. Вони були високі. По міркам людським вони були багаті. У них все було добре, все ж хорошо. Нащо ви мене накручуєте, знаєте? Але кореня не було. В притчах, в 3 розділі, не буде на слайдах, я прочитаю. 21-23 вірш є такі слова. «Сину мій, тримайся мудрості і розсудливості, і нехай вони не відходять з твого поля зору, а стануть життям твоєї душі і прикрасою для твоєї шиї. Тоді безпечно підеш своєю дорогою, і нога твоя не спотикнеться». Де ми можемо набратися мудрості? Мудрості Божої, я хочу зробити акцент. Бо мудрих світу всього багато, Слово Боже каже, знаєте? Звичайно, мудрість набувається в Слові Божому, у церкві, у спілкуванні з тими людьми, які вже пройшли певний етап в житті. Саме тому і формується розсудливість. Саме тому Господь допомагає нам сформувати правильні пріоритети, а не правильні. І робити, саме основне, правильні кроки в сторону спасіння. Оце дуже важливо, в сторону спасіння. В Матвія, в 6 розділі, 24 вірш, є такі слова. «Ніхто не може служити 2 панам, оскільки або одного зненавидить, а другого любитиме, або
одного триматиметься, а іншого знехтує. Не можете служити Богові і мамоні. Ми бачимо, що завжди є вибір і завжди є пріоритет. Але один із пріоритетів вірний – це вибрати Христа. В об'явленні, продовжуючи про те, що я говорив, в 18-му вірші, Христос дає оцінку. «Раджу тобі купити в мене золото, очищене у вогні, щоби збагатитися». Браття та сестри, щоби збагатитися. «Та білий одяг, щоб одягнутися, аби не видно було сорому твоєї наготи. Та мазь, щоби помазати твої очі, аби ти бачив». Знаєте, що саме цікаво в цих останніх віршах? Які би не були неправильні пріоритети в нашому житті чи в церкві в Ладокії, Бог завжди пропонує спасіння. Він всім пропонує. Як би ти не жив зараз, взагалі, як би ти не жив своє життя, яку би оцінку він не робив, він все одно милостивий. Він пропонує, я раджу тобі купити. Розумієте, в Матвія в 6 розділі, знову ж трошки нижче, ми знаємо, шукайте перш за все Царства Божого і Його праведності, а це все вам додасться. Спасіння ми не заробляємо. Ми не можемо заробити спасіння, що би ми не робили. Воно дається даром. Тому ми називаємо це благодать Божа. Але Писання нас закликає шукати Царство Божого. Як це так? Спасіння даром, але шукайте. Бо ми можемо втратити. Оце те, що даром. Тому шукати Царство Божого – це працювати над собою, прагнути жити праведно, не так, як всі. Ладокійці робили дуже багато заради земного багатства, ми бачимо. Нам потрібно, навпаки, ще більше старань шукати Царства Божого в Христі. Якщо ми байдужі і усвідомлюємо це, треба просити в Бога пробачення. Просити тих людей, які розуміють Євангелія. Слухати правильні, послухайте саме акцент, слухати правильні проповіді. Правильні проповіді. Читати Біблію, щоб зрозуміти, як жити по-справжньому. Бог каже, живи благочестивим життям, брат і сестра. Бог каже, живи благочестивим життям. Тому Він каже, вдягни білі одежі, щоб прикрити свою наготу. Вдягни білі одежі. Білі одежі – це символ в Біблії святості, чистоти. А чистота завжди є плодом справжнього спасіння. Людина, знаєте, яка справді народжена згори, вона ненавидить гріх. Вона прагне жити свято. Прагне. Тоді духовне прозріння приходить. І нам треба радіти. Коли ми вдягаємо цю білу одежу, цю святість, яку Бог дає нам во Христі, нам треба радіти. Він каже, і помаж очі твої мазю, щоби бачити. Розумієте, Ладокійська церква була сліпа, а нам потрібно просити Бога відкрити очі, щоб бачити істину і зрозуміти Його Слово, оцю істину. Даже сам апостол Павло, він молився в Єфесянах, в 1 розділі, 17-18 вірш, він сам молився за віруючих, щоб вони були освітлені. Він каже, щоб Бог Господа нашого, Ісуса Христа, Отець слави, дав вам духа мудрості і відкриття для Його пізнання, просвітивши очі вашого серця, щоб ви знали, якою є надія Його покликання, яке багатство слави Його спадщини у святих. Сам апостол Павло був найменший, Слово Боже каже, якого здобув Христос, сам молився. Тому важливо нам, щоб Бог був у нашому серці. І останнє. Чому Бог стукав, а не був всередині? Бо в них були закриті серця. Закрите серце. Або закриті серця. І тому ми читаємо такий вірш. Кого я люблю, того докоряю і караю, будь же ревнивим і
покайся. У Ладокійській церкви, як і в багатьох зараз людей, сьогодні сформувалось неправильне, послухайте, уявлення про любов. У нас з часом сформувалось неправильне уявлення про любов. Любов іноді в нашому розумінні це коли тебе ніхто не викриває, не облічає, ніхто тебе не поправляє взагалі, не говорять тобі про гріх прямо, не ставлять певних меж. Оце ми думаємо, що це любов. Любов – це тільки позитив, це тільки компроміс, це тільки комфорт. Любіть мене, знаєте, таким, як я є. Але через це, послухайте, істина, вона не стає істиною. Церква – це те місце, де заходить гріх, обман, нечистота, багато речей заходить. І якщо з цим нічого не робити, з цього буде формуватися духовний безлад. Під назвою «Треба любити мене безумовно». Але до того, пам'ятаєте, Ісая каже, ми були нечисті. А Він нас здобув, щоб ми стали чистими. Люди в такому стані не хочуть істини, бо істина руйнує хибне уявлення про любов. Ділема. І послухайте, саме цікаво, щоб змінитися ладокійцям, потрібно було зрозуміти, що таке справжня любов. Ісус, найулюбленіший, Він помер, ми знаємо, за всіх людей, за наші гріхи і воскрес, щоб ми були оправдані, щоб ми мали це спасіння в ньому, розумієте? І як же ж так? Той, хто любить всіх, він каже, кого я люблю, того докараю і караю. Ну як це ж так? Ти або люби, ти або виправляй. Але виходить, послухайте, із-за того, що неправильне уявлення про любов, в Христа зовсім інші оцінки, знову ж. Любов Христа проявляється не лише в милості і в милосерді, а в викритті та вихованні. Вихованні – ключове слово, щоб воно було таке більш приємне для нашої душі. Виховання. Він не закриває очі на гріх. Він не закриває очі на гріх. Він говорить правду, навіть коли десь вона може бути болюча в нашому житті. Бо йому, послухайте, саме основне, бо йому важливо наше спасіння. Йому важливо наше спасіння, а не наше життя. Тут, на землі, я маю на увазі. Йому важливо наше спасіння. Тому він каже, кого я люблю, того докараю. Даже самі безбожні люди в Ладокії, Бог каже, кого я люблю, того докараю. Він їх любить. Але він каже, вам треба виправитись, вам треба змінитися. Багато хто уявляє Ісуса Христа просто добрим, м'яким, таким, що все дозволяє. Але в книгі Об'явлення ми бачимо Христа як святого владику, який має владу над церквою, над всіма людьми. І він каже прямо, він не любить і ненавидить гріх, і не мириться з непослухом. Знаєте, ми не можемо легковажно ставитись до Христа, до Його Слова, до Його церкви. Ми не можемо, бо це Його церква. До служіння, яке Він нам вклав. Ми глина, Він руки. От треба з цим ходити. Ми глина, Він руки. Не можна жити з позиції, та що, треба влаштовувати своє життя, скільки там той жизніше. Ладокійці думали так само, я хочу зауважити, вони думали так само. Вони казали, я багатий. Перед Богом казали, я багатий. А що для Бога багатство? Змінене наше життя. Оце для Нього багатство. Це те, коли ми прийдемо до Нього. Це гідний плід каяття. Оце для Нього багатство. А не це багатство, яке вимірюється. Христос показав їм правду. Насправді вони були духовні бідні і далекі від Нього. Саме тому Він каже, будь ревний і покайся. Ми розуміємо, що спасіння і покаяння – це так само дар Божий. Коли ми каємось, ми отримуємо спасіння. Але водночас людина несе відповідальність за покаяння. Вона несе відповідальність. І Бог закликає всіх людей, щоб вони каялись. Без справжнього покаяння немає спасіння.
Неможливо, знаєте, змінити мертву віру і байдужих людей без покаяння. Саме основне. І в Ісаї є такий вірш, 57 розділ, 15 вірш, не буде на слайдах. Адже так говорить Всевишній, величний, вічно живий, святий на ім'я. Я живу на високому і святому місці, а також зі смиренними і скрушеними духом, щоб оживляти дух смирених і давати життя упокореним серцем. Упокореним серцем. Саме основне. Він каже, Бог дуже великий, святий, вище за все. Він не обмежений небом, храмом, він не обмежений цим. І він каже, я приходжу, я даю життя упокореним серцем. Не закритим серцем, як Лодокійсь, упокореним серцем. Він приходить не в горде серце, не закрите серце, не самовпевнене серце, а в серце упокорене. І саме ключові вірші, вони будуть на слайдах. Ось я стою під дверима і стукаю. Якщо хто почує мій голос і відчинить двері, то я війду до нього і буду вечеряти з ним, а він зі мною. Зверніть увагу, Христос стоїть за дверима не всередині. І Він не вривається силою, Він стукає до кожного серця. І саме цікаво, що в нашому житті цей стук, він не разовий, він постійний. Він буде стукати, браття та сестри, через обставини, через Слово Боже, через людей, через любов, через прийняття. Він буде стукати в наші серця, поки ми тут живі. І він робить це із любові. Бо він каже, хто відкриє, з тим я буду вечеряти. І питання не в тому, послухайте, питання не в тому, чи зрозуміли ви мене, чи не зрозуміли. Питання не в тому, чи ви вийдете, будете думати про своє. Питання взагалі не в цьому. Може тиждень пройде, ви не згадаєте, що там брат казав. Питання в іншому. Де Христос в твоєму житті? Він всередині чи він стукає? Оце треба просто проаналізувати. 3 речі, про яких я сьогодні казав, як Ладокійська церква, як люди в Ладокії, зробили так, що Христос стукав. Вони були байдужими до істини. Вони казали, там мені не холодно, не жарко. Все добре в мене. У них були неправильні пріоритети. Вони казали, я багатий, я розбагатів, я не маю потреби. І саме основне, в них були закриті серця. Але Бог по своїй милості, милосердя, любові Він стукає до кожного з нашого серця. Як висновок з одної книги Клайва Льюіса «Просто християнство», там є такий уривок. І він каже, що уявимо, наше життя – це живий будинок. От наше життя – це живий будинок. І Бог, коли ми його кличемо, коли ми покаялись, коли ми його шукаємо, або на шляху, Він приходить, щоб перебудувати в нашому будинку. І спочатку, коли Він приходить в наш будинок, ми розуміємо, що Він робить. Він бачить, дах тече. Він починає лагодити. Бачить, стіни потріскані. Він починає лагодити. Починає ремонтувати очевидні речі, які ми й самі бачили. Ви радієте і кажете, слава Ісусу! Господь, дякую, що Ти відповідаєш на мої молитви, на мої потреби. Слава Богу! Але потім все змінюється. Він починає робити зовсім інші речі. Він зносить стіни в нашому будинку, тобто в нашому житті, які ми набудували за все своє життя неправильно. Які ми вважали своїми, казали, Боже, оце зроби, а це не трогай, бо так добре буде. Він пробиває нові двері, добудовує поверхи, розширяє будинок. Встановлює межі, робить дворик. Це в книгі описано. І ви кричите, Господи, да що ж ти робиш? Я ж не це просив. Я ж просив полагодь дах і тріщини зроби. Все, не треба тут нічого робити далі. Це вже не мій будинок, ти вже почав все перераблювати. І знаєте, що
відповідь в цій книгі, така фраза описана. Ви думали, що він перетворить вас на зручну маленьку хатинку? Таке питання, знак питання, читаючи. Ви думали, що він перетворить ваше життя на зручну маленьку хатинку? Скромну пристройку, в якій можна до кінця життя собі попивати каву і жити? Ні. Насправді, він каже, він зводить палац. Він має наміри сам оселитися в ньому. І він не прийшов, щоб зробити вас трохи кращу версію себе. Якою ви були? Він прийшов зробити вас новою людиною, частиною свого життя, своєї природи і своєї слави. Перебудова, знаєте, стройка – це такий процес перебудови, він неприємний. Є шум, пил, незручності постійні. Іноді здається, коли ми щось робимо, воно ще стало гірше, або краще б цього не було. Але правда інша. Почалось справжнє перетворення. І благословенний той, хто відкрив йому своє серце, і той, хто дійсно розуміє це. І в кінці останній вірш, і ми помолимося. 2 Петра, 3-9 вірш. Такі слова. Не бориться Господь з обітницею, хоч це деякі вважали за зволікання, але є довготерпеливий до нас, не бажаючи, або хтось загинув, а щоб усі прийшли до каяття. Саме ключове, але є довготерпеливий. Довготерпеливий. В кінці скажу певні речі. Знаєте, дуже хочеться, щоб кожен з нас усвідомив свою потребу в Бозі. Настільки, наскільки це можливо. І тримався за нього настільки крепко в своєму житті і ніколи не відпускав. І цінив те, що Бог робив і робить в нашому житті. Тому він і довготерпеливий. Якщо ти брат, сестра, якщо ти ще не покаявся, Бог стукає в твоє серце. Стукає кожний день. Неважливо, можливо, ти сьогодні це зрозумієш, завтра, але Бог люблячий, і Він стукає в твоє серце, щоби спасти. Якщо ти брат чи сестра десь ходив десь, десь закрив свої двері, от призакрив, і ти розумієш, прийшов час каятись. Бо без покаяння нема спасіння. Дуже важливо зрозуміти і подивитись в своє серце. Якщо буде бажання, можна підійти до пастиря, до мене, можемо помолитися. Якщо ні, можете зробити це вдома. Але зробіть. Бог нікого не примушує. Я так само не примушу. Але Він стукає. Але чим швидше ми йому відкриємо, тим швидше ми будемо одягнуті в цю святість. Амінь. Допоможе нам Господь. Давайте помолимось. Дякую, Господь, за Твою милість, за все, що Ти робиш в нашому житті. Дякуємо Тобі за Твою любов, за Твій хрест. Я дякую, що Ти стукаєшся до кожного серця, кожний день, і Ти не залишаєш нас. Благослови усвідомити певні істини, ті істини, які записані в Твоєму Слові, щоб вони дійсно нас наблизили до Тебе. Пробач за все, що ми, може, робимо не так в нашому житті, і допоможи нам принести гідний плід покаяння і прийти до Тебе в вічність. Амінь.